Вже понад 20 років він епатує та привертає до себе увагу мільйонів. Люба публічна людина, завжди ходять легенди, плітки і так далі. Це нормально. Що я неправильно сказав? Ви ж пам'ятаєте фільм «Службовий роман»? Тобто романи можуть бути на робочому місці? Можна не на робочому місці. Дорожіть тих, що маєте чоловіків, і не ставте їм або-або. Історія харизматичного, яскравого та дуже епатажного ректора Національного університету культури та мистецтв Михайла Поплавського просто зараз у зірковому шляху. Таким ви мене ще точно не бачили. Михайло Михайлович Поплавський, ректор Національного університету культури та мистецтв. Рідне село Мечиславка, Кіровоградська область. Вік – 71 рік. Сімейний стан – двічі розлучений, є дорослий син Олександр. Кількість підписників в Інстаграм – аж 5,5 мільйонів. Кількість підписників у TikTok – понад 620 тисяч. Михайло Михайлович, рада вітати вас. Дякую вам, що запросили нас на каву. Яку каву смакуєте? Я бачу, без молока. Без молока і без цукру. Давно так? Давно, тому що потрібно ж здорове харчування повинно бути. Сахар – це смерть, сіль – це смерть, солодке – це смерть, а сало – це життя. Михайло Поплавський народився у селі на Кіровоградщині. А ви думали коли-небудь у молодості, що Михайло Поплавський стане власним брендом? Ні, не думав. Я хочу сказати, у моїх батьків перша дитина померла, друга, я був третій. Мене вже тут і через вікно передавали священникам всі, на дорозі, там різні оці всі звичаї. Я був такий, як сказати, мазунчик, везунчик. Бо дідусь і бабуся мені давали вареники, але дід заставляв мене, така маслобойка, збити і в собі, і бабі, і йому. Якщо я не збивав, мені їсти не давали. Мене вчили, заробляли самостійно, включати мозги, шевелити булками і заробляти. У мене більше 70 торгових знаків запатентовані. Ну, у мене десь 3 роки тому назад торгові марки, десь офіційно я мав 27 мільйонів в рік. Гривень? Гривень, так. І 3,5 мільйона в мене, я платив податки. У мене все запатентовано. Поплавський, Михайло Поплавський запатентований, ПММ запатентований, Кропова запатентований, батьківська хата запатентована, живіть з посмішкою запатентовано, запатентована навіть формула щастя Михайла Поплавського. Проте нині заробіток Михайла Поплавського скромніший, якщо порівнювати із його доходами до 2008 року. Я, наприклад, скажу, що я з 2002 року по 2008, поки криза вдарила тоді, в мене обороти було на трасі 5 заправок, 6 ресторанів, 6 міні-маркетів, чебуречні, вареничні. У мене оборот тоді, я один був між Кишиньовим, Одесою і Кримом, один. Нікого не було на трасі. У мене оборот був десь більше 2 мільйонів доларів обороту в місяць. Ну, якщо рахувати, то ви вже мали спати на валізах з грошима. Зачем спати? Я їх вкладаю зразу. Вкладає Михайло Михайлович кошти і в улюблений університет, у якому головує вже 28 років як. Ну, в рамках розумного. В рамках розумного. Гроші повинні робити гроші. Коли українці родилися, євреї всі плакали. Михайло Поплавський ніколи не приховував. У школі зірок з неба не хапав. Ну, я хочу сказати, я вчився дуже погано. А коли погано вчився, куди йдеш? ПТУ. Я поїхав в ПТУ номер 25 Горлівка Донецької області по спеціальності машиніст електровоз. Потім рік працював в Кіровській Донецькій області в шахті машиністом електровозу. Потім вже армія. Потім директор сільського будинку культури, директор районного будинку культури. І бачу, що в районі спиваюся. В натурі. Ну, ми музиканти, граємо весілля, граємо проводи. Якщо музиканти по 3-4 стопки перед весіллям не накотять, весілля не відбудеться. Яка от, а у селах веселих і люди веселі. А якщо музиканти веселі, значить весілля відбудеться. Тоді Поплавський прийняв важливе рішення – їхати до столиці та вступати до Інституту культури, про що одразу повідомив своїй першій дружині, сільській фельдшерці, з якою одружився у 24. А вона каже мені, вибирай або я, або Інститут культури. Ніколи жінки не повинні чоловікам ставити так питання. Вона може так, щоб я її ранком на мотоцикл, в ЗАГС розвівся і поїхав в Київський інститут культури. Так що, жінки, дорожіть тих, що маєте чоловіків, і не ставте їм або-або. Тому що чоловік вибере те, що він хоче. А скільки ви прожили? Більше року.
Вже вдруге до вівтаря Михайло Поплавський пішов у Києві. І знову ж завдяки улюбленому інституту культури, у якому на той момент навчався. Я вже був тут голова студентського профкому, вона бібліотечний факультет. От так зустріли на дискотеці. Та цей шлюб згас, каже Михайло Михайлович, коли у обох пройшли почуття. І у 2009-му вони з дружиною розлучилися. Ми бачимо, що вже, як то кажуть, не ті чувства. Нас нічого не зв'язувало, і ми розлучилися. Я вважаю, що сьогодні багато чоловіків і жінки мучаються друг з другом. Краще розлучитися, розійтися і бути щасливі і одна, і друга. Це моя позиція. Ваша дружина зараз, вона чим займається, колишня? Може, на пенсії, вона вже саме займається там своїми справами, займається онуком. Жінки є жінки. Жінка створена для того, щоб тримати сімейний очаг. Ну, це, знаєте, трошки таке сексистське висловлювання. До речі, вас звинувачують часто у таких сексистських висловлюваннях, особливо після вашого відео в TikTok у 2020-му, що немає старих чоловіків, коли є гроші. Ні, неправильно. Багаті мужчини старими не бувають. Ви ректор такого університету. Ви не вважаєте, що за це можуть засуджувати? І врешті це неправильно, ми живемо в 21 столітті. Це є образ, це є імідж, це є репутація і це є привернення уваги до університету культури, до себе особисто. Це без лишньої скромності. Тобто це не сексизм? Ні, звичайно. Я хочу сказати, що це піар-проєкт такий, який працює. Ну, ви пробачте, 5 мільйонів 100 підписчиків на Інстаграмі. Я вхожу в п'ятірку кращих блогерів України. У мене виникає питання. А ви на молодих дівчат заглядаєтесь? От ви багатий чоловік, у віці вже. На мене заглядаються. А користувались коли-небудь? Багаті мужчини старими не бувають. А користувались коли-небудь службовим становищем? Ви ж пам'ятаєте фільм «Службовий роман»? Тобто романи можуть бути на робочому місці? Ні, навіщо? Можна не на робочому місці. З молодими дівчатами романи були? Життя, воно як на довгій ниві. Ми не знаємо, як воно повертається. Але я з усіма по-хорошому заряджаю енергію, вони мене заряджають. І ми нормально собі спілкуємося, ну і обмінюємося енергетичним полем. Михайло Михайлович, ви зараз так гарно від мого питання все далі і далі і далі. А що ти хочеш мене загнати? На що ти хочеш загнати? На льоду? Ну дивіться, в 2009 році ви розлучилися з дружиною. Уже пройшло більше 11 років. 12 років майже, як ви самотній, завидний холостяк, заробляєте Слушай, стільки грошей. Я самотній ніколи не був і не буду. Це щоб ти на всякий случай розуміла. Зараз є кохана у вашому житті? Та в любого нормального мужчини є кохана. З ким зараз у відомого ректора стосунки, він так і не зізнався. Натомість розповів про сина та онука. Поплавський, Олександр Поплавський закінчив шоу-бізнес і зі мною працює. А внуки вже у вас є? Є Єгор. Скільки онуку зараз? От перший клас пішов. Поплавський. Він у мене грав свого батька Саші у кліпі «Сину мій». Ну, от я йому кажу, Єгор, треба зіграти актора першої лінії, першого плану. Він каже, 6 тисяч баксів. Бізнесмен весь у вас. Я кажу, почекай, Єгор, дивися, я тобі купив ліжко, як машина, де ти саме і спиш, і включаєш. Це стільки коштує, стільки, то стільки. Ну, коротше, домовився з ними за штуку. А ще вперше Михайло Поплавський наважується розповісти про молодших братів, яких уже немає. Брати в мене вже покійні, один і другий, царство небесне. От. А що сталося? По-різному, там коронавірус був у середньому. Ось це буквально, то я так розумію, недавно, так. Да. Так що, давай не будемо про це говорити, царство їм небесне, то вже зовсім інша історія. А ми зараз працюємо так, щоб якось, тому що я самий старший в родині Поплавських, і на моїх відповідальності дуже багато родичів. Поплавський і справді не цурається родичів, допомагає племінниці і онукам по лінії брата, а ще тримає фермерські угіддя у рідному селі, куди залюбки час від часу повертається. Я
в селі відпочивають, там ресторани працюють, там в мене аграрний бізнес. От сьогодні мені подзвонили, закінчили збір соєшника. Це у вашому селі рідному? Так, да, ну в мене аграрний бізнес, 3000 гектарів землі в оренді. Комбайни працюють, машини працюють. Це є бізнес. Микола Михайлович, то ви олігарх вже, а не бізнесмен. Я не олігарх, я підприємець, я прошу, прошу. До речі, лише зірковому шляху Поплавський зізнається, минулого року вже хотів відійти від ректорських справ. Я їздив до міністра, у мене це були вибори в університеті, і запропонував міністру, що новий буде молодий ректор, а я буду голова спостережної ради, буде кафедра у мене. Але міністр був проти, і пройшов конкурс. Колектив мене, так сказати, проти був, щоб хтось був інший. Ну, я набрав 98% із 100 можливих. Скільки ще головуватиме на посаді Університету культури та мистецтв, Михайло Поплавський не загадує. Та вже днями славнозвісному ректору виповниться 72 роки. А з усіма пліткарями і хейтерами, каже, звик чинити категорично. Ну, я так роблю з ними. І все. Я ніколи не відповідаю їм на їхню критику.